Центр дуальної освіти відкрили на базі підприємства «Молоко Вітчизни». У 2019 році компанія розпочала співпрацю із Сумським національним аграрним університетом. І за рік, у 2020-му, перші 5 студентів вишу були відібрані на проходження практики. Дуальна система освіти, розповідають ініціатори пілотного проєкту, це можливість для студентів здобути теоретичні знання в своєму університеті, а потім закріпити їх на практиці. Знову таки, це в навчальному процесі. Він працює, ми його беремо в штат, він працює, він отримує заробітну плату і навчається одночасно. І тільки потім він отримає додаткові бали вже за виконану роботу, ми її теж оцінюємо. Я особисто являюсь ментором, також багато моїх помічників так само є майстрами, менторами, які будуть. Це ветеринарні лікарі, це годівельники, це інженери по МТФ, по гноєвидаленню. Всі ці люди будуть ставити оцінки. Коли цей студент набирає відповідну кількість балів, то це вже готовий випускник, який вміє працювати, а не тільки знає, як працювати. Навчальний модуль із дуальної освіти включає сучасну лекційну залу. Тут проводять семінари, тренінги, майстер-класи і практичні заняття. Окрім лекцій, у цій же залі просто за склом є міні-демонстраційний полігон, де спеціалісти підприємства «Молоко Вітчизни» демонструють студентам, як працювати із твариною і що робити у тій чи іншій ситуації. Спостерігати можна і через веб-камери. Конструкція використовується на даний момент, це для розчистки ратиці. В цьому класі можна проводити любі маніпуляції з тварини. Все, що якби стосується навчання і практики. Навчання тут проходитимуть студенти двох факультетів СНАУ – біолого-технологічного і факультету ветеринарної медицини. Ми працюємо вже ще з 20-го року, тобто на сьогоднішній день кожного року ми в межах 10 студентів практично відпрацьовуємо тут практичні навички на даній базі. Ми єдині сьогодні в Україні, які маємо такий спільний проєкт із бізнесом. Сьогодні цей центр, який ви бачите, він опирається на найсучасніші технології і генетичного характеру, і вирощування молодняку, і доїння, і забезпечення якості. Тому для нас це сьогодні можливість отримати мотивованого студента, який знає світового рівня технології і вміє на них працювати. І саме в цьому готові допомагати на підприємстві. Для студентів надають гуртожиток, вони отримують заробітну плату і в перспективі можуть бути працевлаштовані. Ми це фінансуємо, ми віримо, що Україні потрібні ці спеціалісти. У нас тут є гуртожиток, харчування, ці люди живуть, вони доять корів. Якщо це ветеринарний лікар, який не вміє доїти корів, ну як же він може лікувати корів, розумієте? Тому оце все відбувається прямо тут. Що таке дуальна освіта? Це коли студенти прийдуть сюди, отут у них буде лекція, за цією кафедрою буде стояти викладач, і вони на практиці будуть розглядати корівку, а ми, якраз Федір, Сергій і я, відберемо кращих з цієї аудиторії. І в цьому наш ефект. Нам потрібні висококваліфіковані люди. Це не благодійний проєкт. Благодійність у нас, вона є, ви про неї багато чули. Це бізнес-проєкт, який нам потрібен. Нам потрібен, тому що в нас є плани по розширенню виробництва молока в нашій групі компаній. Наша ціль на протязі 3 років – 120 тисяч літрів молока в день і будівництво переробного заводу по молоку. Сьогодні на підприємстві «Молоко Вітчизни», де працює 40 фахівців, виробляють молоко екстра-класу. На фермах товариства утримується 6,5 тисяч голів великої рогатої худоби, які дають 75 тонн молока на добу. І на цьому, говорить керівник підприємства, зупинятися не будуть. За показником цього року «Молоко Вітчизни» – один із найбільших платників податків до місцевого бюджету. Для нас це важливо, що це робочі місця, це конкурентоздатна продукція, це конкурентоздатна зарплата, йде сплата податків, група компаній працює, мабуть, найвідповідальніше сьогодні у нас в області, це і соціальна підтримка, і благодійний фонд, який працює по різним напрямкам, допомагаючи медицині і тим, хто цього потребує. І для нас дуже важливо, що це саме відбувається на Сумщині, тут є технології, тут є
першу чергу люди, які можуть робити такі, такі результати, такі продукти. Я думаю, що це буде вже прикладом, і цю модель ви візьмете для того, щоб її розповсюдити по всій Україні, бо це, мабуть, єдина правильна модель. На відкритті Центру дуальної освіти були присутні заступник міністра освіти і науки України та міністра аграрної політики. За словами урядовців, цей проєкт – зразок ефективної співпраці бізнесу, науки і влади, який має бути прикладом для інших областей України. Ми з вами на підприємстві, яке автоматизоване, сучасне, співпрацює з освітою і про переробку. От однозначно всі ці напрямки говорять про те, що підприємство рухається в правильному напрямку і діяльність цього підприємства буде сприяти економічному розвитку держави. Не просто спонсорство, не просто волонтерство, а це дійсно бізнес-проєкт. Бізнес-проєкт, який, нехай він довгостроковий, але в будь-якому випадку сторона бізнесу отримує переваги у вигляді готових гарних фахівців, які через певний час, проходячи навчання в даному дуальному центрі, приходять на виробництво, починають працювати, збільшуючи в тому числі і прибутки компанії, яка на сьогодні, ви бачите, створила такий чудовий центр. Після відкриття центру гості відвідали елеватор у селі Степанівка Сумського району. Масштабний комплекс побудували за рік. Одночасно елеватор може зберігати 100 тисяч тонн зерна, приймати 5 тисяч тонн і відвантажувати 3-4 тисячі тонн зерна. Це елеватор, який відповідає всім європейським стандартам по екології і безпеці. Ви бачили, система аспірація надсучасна, система обезпилення зерна, система протипожежна, система противовибухова, багато інших систем, які реалізовані. Ще одна унікальність, що це дуже швидкий елеватор. Ми можемо грузити маршрут протягом однієї доби. Сьогодні в Сумській області це можуть робити не так багато елеваторів. Да, крім того, можу ще звернути увагу вашу на ті сушарки, які працюють на альтернативному пасі. Ми сьогодні, спалюючи відходи, ті, які на інших елеваторах забруднюють навколишнє середовище, ми видобуваємо тепло, яке йде на сушіння зерна. Оце, мабуть, основні його переваги, які сьогодні можна сказати. І ми сьогодні працюємо не тільки своїм власним зерном, який вирощено в Сумському районі, а й відкриті для всіх фермерів, для навколишніх господарств. З нами вже працює 35 фермерських хазяйств Сумського району. Окрім Сумського району, компанія співпрацює з сусідніми областями. Зокрема, зерно завозили із Чернігівщини. На сьогоднішній день на елеваторі працює 51 фахівець. Я хочу подякувати за те, що ви вибрали нашу громаду для будівництва цього підприємства і зайшли своїми підприємствами компанії «Технологія». І ми сьогодні маємо не тільки майбутнє для розвитку громади, а й майбутнє для людей, які тут проживають. До слова, за 2021 рік компанія «Ханзе Агрі Україна» стала найбільшим платником податків до бюджету Степанівської ОТГ. Тоня Борзеленко і Андрій Чишенко, АТВ.